нашої зеленої рожі. Буде, не знаю, яка буде. Я би на мене речі. Ну, щоб кольори угадувати. Тут є 11. Тут є зелена. Будеш нього? Коли людина народжується, тримає до хресту, що перед свічкою. Свічка є живий вогонь. Після того дружить. Так, також молодів тримається. Навіть коли людина помирає, свічка? Так. Що, що ви робимо свічку? Наприклад, коли є, наприклад, темно. Красно. Оранжево.